Вітаємо! Це супермаркет насіння і наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо і розкажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння перцю Біхар F1 від компанії ZKE Larkseed. Таким є загальний вигляд оригінальної упаковки. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Фото. Назва культури. Назва гібриду, номер партії, чистота насіння, терміни використання, кількість насінин у упаковці, інформація щодо відсутності ГМО та протруєння насіння. Також знизу є логотип компанії. На зворотній стороні упаковки вказані контакти виробника, застереження та інформація щодо роботи з насінням, QR-код, логотип компанії. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння перцю Біхар. Як бачимо, насіння смарагдового кольору, однорідне, без пошкоджень, красиве. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як дизайн упаковки, так і колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.